Восьмий відкритий обласний турнір з дзюдо пам'яті героя України полковника Олександра Аніщенка та капітана Максима Савченка провели на базі СумДУ. Розпочали турнір хвилиною мовчання, вшанувавши пам'ять захисників України, які віддали своє життя за свободу і незалежність держави. У змаганнях взяли участь понад 200 юнаків і дівчат двох вікових категорій – 10-11 і 12-13 років з Київщини, Сумщини, Харківщини, Полтавщини та Чернігівщини. На турнірі розіграли 36 комплектів медалей. Сьогодні ми згадуємо і день пам'яті жертв Голодоморів в Україні. Сьогодні ми згадуємо всіх загиблих воїнів і знаково, і почесно бути сьогодні на цих змаганнях, які присвячені імені і пам'яті наших військових, які загинули під час перших днів, місяців війни, віддали своє життя, як і сотні сьогодні, на жаль, гине наших хлопців і дівчат під час цієї збройної російської агресії країни-терориста, країни фашиста у нас в Україні, але ми єдині, ми об'єднані, ми сильні і ми непереможні. Я дякую тренерам, дякую і нашим управлінням, департаментам, завдяки управлінню молоді та спорту Сумської обласної військової адміністрації, департаменту освіти Сумської обласної військової адміністрації відбуваються ці заходи. Я дякую і федерації, і спортивним школам, які виховують сильних і непереможних спортсменів, і справжніх патріотів, героїв України. Дякую вам, дякую батькам, дякую тренерам, всім, хто опікується сьогодні спортом, дитячим спортом, тим більше таким красивим спортом, такою красивою боротьбою, як дзюдо. Дякую вам, ми всі об'єднані єдиною метою – це наша спільна перемога в цій війні, і ми обов'язково скоро переможемо. Дякуємо нашим військовим, я хочу, щоб ви поаплодували тим військовим, які сьогодні боронять нашу Україну і дають нам можливість проводити такі заходи тут, в Сумах. Слава Україні! Незважаючи на війну, Сумська обласна військова адміністрація постійно проводить подібні заходи на Сумщині. Ні в кого не викликає сумнівів важливість проведення таких турнірів. Це як спортивне, так і патріотичне виховання підростаючого покоління. За активну підтримку та розвиток спорту в регіоні голові Сумської обласної військової адміністрації Дмитру Живицькому вручили подяку від Національного олімпійського комітету України. Спортивні змагання – це перш за все можливість юним спортсменам проявити себе. У нас дзюдо взагалі в пріоритеті, і ми проводимо і уроки з дзюдо. Ми такі обласні змагання підтримуємо. Ну і з тим, що у нас зараз йде війна, ми не можемо забувати наших героїв. І це якраз приклад для наших дітей, це патріотичне виховання. Тобто на таких от героях у нас виховується наше покоління і формується наша нація України. Дзюдо вже 2 роки як введено в шкільну програму фізичного виховання молоді. А на Сумщині боротьба дзюдо культивується вже давно. Сумські дзюдоїсти завжди повертаються з нагородами із українських змагань і з численних міжнародних турнірів. Сумська школа дзюдо відома не лише в державі, а й далеко за її межами, говорить майстер спорту з дзюдо Віра Мотричко. Мені дуже приємно, що ми сьогодні проводимо дані змагання. По-перше, героями не народжуються, героями становляться. Завдяки хлопцям, які боронять на сьогодні нашу державу, є можливість проведення даних змагань. Я сама майстер спорту з боротьби з дзюдо, і мені дуже приємно, що нове покоління сьогодні виборює якраз гідність, честь нашої держави. Тренери відзначають необхідність проведення таких заходів, бо це і стимул для юних спортсменів, і дух суперництва, який можна відчути лише на змаганнях. Приїхали вже не вперше на цей турнір, який присвячений героям України,
По-перше, що це наші земляки, по-друге, це люди, які займалися нашим видом спорту, найулюбленішим. І тому ми завжди підтримували і будемо підтримувати такі змагання. І це ще раз перевірити свої сили тих діток, які тренуються, які залишились у нас в країні, у нас в місті, а не виїхали за кордон з батьками, що теж багато, мабуть, в кожній команді, в кожному місті з нашого виду спорту діти, які тренуються зараз за кордоном. Тому я вважаю, що треба подякувати всім тим людям, які організовують ці турніри, подякувати батькам, подякувати нашим воїнам, які дають змогу нам ще змагатись в такі важкі часи. І слава Збройним силам України, вперед до перемоги і бажаю всім нам миру. Бронзовий призер чемпіонату світу з дзюдо серед ветеранів, тренер з Охтирки Геннадій Рябчинський, говорить, цей турнір, який проводить Сумська обласна федерація дзюдо, завжди давав змогу розкрити таланти підопічних. Змагання ці, ну, це не перший рік вони проходять, вони завжди були гарними, в якому сенсі. Приїжджають дуже багато дітей, багато команд. Цього разу, я бачу, приїхала і полтавські команди, тобто людей вистачає. Ну, наша команда приїхала, Камишанська громада, село Камиші, у мене якби збірна йде Камиші і Павлівка. Привезли ми 7 чоловік. Виступаємо, хлопчик тільки що виграв, вийшов в фінал. Боремося далі. Турнір пам'яті Героя України полковника Олександра Аніщенка та капітана Максима Савченка на Сумщині в 2022 році проводиться вдруге. Батьки спортсменів кажуть, не очікували такого великого масштабу змагань. Конечно, рады. Сейчас это большая редкость. Мы очень рады, что такие соревнования проводятся. И даже не ожидали, если честно, что будет такой огромный турнир. Думали, будет немножко попроще. Внаслідок російської агресії кількість спортивних змагань і мистецько-культурних заходів значно зменшилась. Тому юні дзюдоїсти радіють кожній можливості вийти на татамі. На змаганнях я рідко буваю, тому що в країні йде війна. За цього змагань мало, і я стараюся їздити по всіх, які є. Нове покоління дзюдоїстів гідно захищає спортивну честь Сумщини. На чемпіонаті України серед кадетів, який відбувся на початку листопада, команда Сумської області посіла друге місце, вибравши 2 золоті та 5 бронзових медалей. Місто і вся громада живе в умовах війни, що накладає значні труднощі на всі системи життєзабезпечення. З цього почав щопонеділкову апаратну нараду міський голова Микола Нуга. В останні неділі надзвичайно великі складнощі з електроенергією. Не можна запустити повністю систему теплозабезпечення. Великі проблеми з водозабезпеченням. І я призиваю всіх економити електроенергію і інші енергоресурси і готуватись до ситуації, коли комунальні послуги будуть нестабільні. Начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Шосткинського міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби Сумської області Оксана Іщенко розповіла, яка робота запланована на цьому тижні. На цьому тижні до 30-го числа на виконання протоколу номер 8 ТБНС Сумської військової адміністрації від 23 листопада 2022 року нам у складі комісії надано перевірити пункти незламності на предмет дотримання санітарно-гігієнічних вимог і мінімальних тих послуг, які можуть бути надані у цих пунктах. По пунктах незламності перевіряйте. Тут виникло вже більше перевіряючих, чим працюючи на ці пункти незламності. Ми, ви знаєте, займаємося цим питанням. Тільки вони в нас називалися пункти обігріву на протязі останніх 2 місяців. І у нашому місті 21 пункт незламності, так ми вже сьогодні їх називаємо, як за дорученням і військової адміністрації, і президента України. І я читаю новини, що во Львові тільки їх 18 було на дату контролю, але це ні о чому не говорить. 21 пункт шостки – це зовсім мало, їх повинно бути 200. Микола Петрович зазначив, що такі пункти мають бути у всіх багатоповерхівках. Практично у всіх великих багатоповерхівках, особливо в 9-етажках, в кожному будинку повинен пункт незламності бути.
І це величезна робота. Я говорю, чому на загал, тому що в цій роботі повинні всі приймати участь. І мої заступники, і начальники відділів, департаментів, включайтесь, там і медицина. Свої аптечки повинні бути, допомагайте, які там вони повинні бути. Там і електростанція повинна бути, і цілий ряд других питань, які вирішуються. Наталія Сергійко, начальниця управління освіти, розповіла про пункти незламності, які розгорнуті на базі навчальних закладів. Всього по закладах освіти на сьогодні їх 8. Вони забезпечені всім необхідним і паливно-мастильними матеріалами, генераторами, бульяр'янами, ліжками, продуктами харчування, вогнегасниками, аптечками, подовжувачами. Цю роботу будемо продовжувати. І у вас там біля 30 ж усіх закладів, так? Всіх закладів освіти 48. Даже 48. Ну от мінімум 30 повинно бути пунктів незламності. 30. От. Кінцева точка пунктів незламності, от буде 30. Мої заступники, вони розділені по території міста, і вони контактують із вами. У нас є цілий ряд об'єктів, які будуть використовуватися на випадок, якщо буде відключена електроенергія, тепло, вода і газ. І будуть задіяні ваші об'єкти, але там будуть задіяні конкретні. Тобто сконтактуєте і всі пункти, де будуть передбачатися задіяні ваші об'єкти, вони будуть перетворюватися в пункти незламності. Тобто забезпечені оцими електростанції, буржуйка, грубка і пішло-поїхало. Пункт незламності – це не стандартний об'єкт, це не об'єкт, який ким-то написаний і треба обов'язково один к одному. Це місто, куди люди повинні прийти перше. Саме перше – це зарядити мобільні телефони, щоб мати бути на зв'язку. Це перше. Друге – обігрітись. Третє – десь чаю попити. Звертаю увагу всіх, до кінця неділі ми повинні зробити, щоб у нас було 40 пунктів незламності. І це не так, що просто цифра непонятна яка. Ми їх обов'язково зробимо. У нас є така можливість забезпечити всім необхідним. Тому що ворог продовжує вести надзвичайно агресивну політику, він продовжує обстрілювати наші міста і села, він продовжує знищувати інфраструктуру, він продовжує нас тримати без світла, зв'язку і таке інше. Ці вихідні абсолютно неможливо було знаходитися тут у чергового міськвиконкому. Там світла нема, там зв'язку нема, те пропало, те не гріє, те не світить і таке інше. Наша задача – знайти варіанти життя навіть в таких умовах. І створити такі пункти, щоб якщо щось виникне надзвичайно складне, щоб людина знала, куди можна прийти і де отримати перші послуги. Щоб не хвилюватися, не створювати ажіотаж. Така можливість у нас є це зробити, і ми це будемо робити. Виконуючи обов'язки начальника управління житло-комунального господарства Геннадій Малашенко розповів про роботу комунальників на минулому тижні. Особливо була відзначена робота енергетиків та спеціалістів з теплозабезпечення. Спочатку минулого тижня у нас продовжувалися роботи по очищенню міста, тротуарів, прибудинкових територій, проводились роботи по посипанню протиожеледними сумішами. Також у нас реагували на заявки громадян по окремі заявки по опаленню, це знеповітрення трубопроводів. Ну і працювали всі комунальні служби, тих, кого не бачимо ми. Це наша енергетична компанія і теплова компанія. Вони дуже багато зараз роблять. Дякую їм всім. Геннадій Васильович попросив поставитись із розумінням мешканців багатоповерхівок до того, що було вимкнено електропостачання під'їздів. Я от зранку пройшов по цій центральній, тут же саме більше в місті, 9 поверхівок. Ця сторона відключена, а цю садовий бульвар 8, 10, 12, під'їзди горять, навіть лампочка на вулицю горять. Ну, навіщо ми світло світимо? Вулицю світло. З одного боку свічки стоять в будинку, а тут лампочка на вулиці горить. Ну чого, вона? І вона горить з під'їзду, її хтось включив. За неї ще ж люди платять, от що саме цікаве. Ну організуйте, будь ласка, це ж абсолютно не годиться.
центрі зайнятості продовжуються компенсаційні виплати роботодавцям за працевлаштування окремих категорій безробітних. Про це проінформувала директорка Шосткінської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості Людмила Кошик. Компенсаційні виплати роботодавцю по частковому безробіттю продовжуються громадські роботи у відділі освіти і участь безробітних із отриманням заробітної плати. Хочу сказати, що на єдиному порталі вакансій можна подивитися усі вакансії, які є по нашому місту, також по всій території нашої України. З 28 листопада починається реорганізація центрів зайнятості по всій Україні згідно територіальної реформи. До Шосткінської міськрайонної філії тепер буде також відноситься перейменована філія Ямпільська, Глухівська і Серединобудська. Буде об'єднано в одну Шосткінську філію. Зараз на обліку центру перебуває 1500 безробітних, 991 отримує допомогу по безробіттю. На сьогодні заявлено біля 40 вакансій. Центр надання адміністративних послуг за минулий тиждень надав 110 інформаційних довідок, 25 вклеїв фото та продовжив консультацію відвідувачів. Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла про нарахування субсидій та пільг. Управлінням на минулому тижні нараховані жителям Шосткінської міської територіальної громади житлові субсидії та пільги. У нас у листопаді 14 344 отримувачі житлових субсидій і загальна сума коштів з державного бюджету 19 658 тисяч. А пільговиків у нас 2518 осіб і отримують допомогу з держави на 3 мільйони 307 тисяч. Антоніна Миколаївна нагадала, що з 1 грудня пільговиками та отримувачами субсидій буде займатися Пенсійний фонд. Ми з 1 грудня починаємо передавати справи паперові пільговиків і субсидіантів. Зі передаємо вже в листопаді на міністерство і потім до Пенсійного фонду. Продовжуються роботи по оформленню документів на видачу дров від держави. Також управлінням придбано за попередній період деревину паливну для 459 домогосподарства територіальної громади. І сьогодні будемо заключати договори ще майже на 600 для 600 домогосподарств на придбання деревини паливної. Ну, розгортайте більш активно цю роботу, там є бажаючі допомагати і депутати обласної ради, і міської ради. Так що приймайте, підтримуйте їх і допомагайте.